Дивіться, я бачу тут декілька аспектів. Ну, по-перше, очевидно, що таким чином Зеленський хоче втрутитися дійсно в хід місцевої виборчої кампанії, яка поки що складається ну просто вкрай невдало для правлячої партії «Слуга народу», і так виглядає, що їх чекає гучний провал. Я думаю, що це, по-перше, спроба врятувати ситуацію і привести на дільниці побільше виборців, які, можливо, зараз уже розчаровані і не хочуть йти саме в цій партії, колишніх виборців цієї партії. По-друге, це, по суті, прихована агітація на самих дільницях. Ну, тому що якщо це проводить президент, якщо це правовладна партія, якщо це гасла такі ж самі, як гасла цієї партії, то очевидно, що це фактично агітація на виборчих дільницях, що є взагалі грубим порушенням і абсолютно незаконним. По-третє, і насправді, напевно, це найбільш небезпечне, це те, що таким чином, ми ж не знаємо ще, які там питання будуть ставитися, якщо там, наприклад, будуть питання, які стосуються теми Донбасу, особливого статусу, територіальної цілісності, суверенітету, там, мови, наприклад, і так далі. Чи не буде це потім використано фактично як спосіб, як такий певний таран для того, щоб проштовхувати капітуляцію? Дивіться, що про це сказав Руслан Степанчук. Каже, що юридичних наслідків це опитування немає. Слава проте Богу. Результати цього опитування можуть використовуватися при прийнятті державницьких рішень, тобто, та, фактично, або при формуванні питань на якихось референдумах. Цим будуть прикриватися для того, щоб сказати, от бачите, це народ так сказав, а ви проти народу, значить, ну, послухайте, для того, щоб почути думку народу, треба проводити референдум. Там, де є процедура, де є чітко сформульовані питання, де є спостерігачі, де є підрахунок голосів. Хто це буде рахувати? Як можна цьому довіряти? Це, вибачте, це фуфло, те, що вони зараз проводять. І ніяк, і нічого це не покаже, і ніякої довіри до цього не буде. І найголовніше, що зараз вони відкривають скриньку Пандори, тепер будь-яке якесь ОПЗЖ може так само сказати, ми провели своє опитування, 100% українців за те, щоб України не було, наприклад, там я не знаю, і будуть штовхати ці всі інші речі. Це, знаєте, це ну, дуже небезпечна гра. І тут ще плюс питання. Вони ж півтора роки мають повну владу. Що заважало зробити нормальний закон про референдум і провести нормальний референдум, навіть якщо вони хочуть там якийсь референдум проводити? Ні, вони це не зробили. Вони роблять фейкове псевдоопитування, вони будуть маніпулювати цим і роблять політичний авантюризм. І що ще важливо, а хто за це платити буде? 30 тисяч дільниць в Україні, в кожному селі, на кожному хуторі буде дільниця. Як вони туди підвезуть людей? Це мають бути підготовлені люди. Вибачте, цим людям треба платити, хай не розказують єрунду про волонтерів. На 30 тисяч дільниць 100 тисяч волонтерів вони зараз беруть? Ну, я хочу подивитися. 100 тисяч людей, яких треба відвести, підвести, нагодувати і заплатити їм гроші. Сконцентрувати в одному місці під час пандемії коронавірусу. Да, навчити їх. Провести з ними відповідну роботу, пояснити, як заповнювати, що говорити, заплатити їм гроші. За чиї гроші цей банкет? Хто за це платить? Тобто, а от, знаєте, вони неохоче відповідають на це запитання. А це ключове питання. А це ключове питання, бо це насправді я вам кажу, як людина, яка розуміє, що таке організувати таку процедуру, це мільйони доларів, це десятки навіть мільйонів доларів коштує все це організувати. Хто за це заплатить? Тобто, чи ця людина, чи ці люди, які за це заплатять, вони не захочуть взамін за таку хорошу послугу, щось інше для себе. Чи не є це корупція? Чисті ознаки корупції. І найголовніше, те, що він, ну, я, власне, найголовніше сказав, наостанок, точніше. Те, що він сказав про оце питання про корупцію. Там пожиттєве ув'язнення. Слухайте, люди, ви півтора роки при владі. Покажіть хоч одного корупціонера, якого ви посадили. Покажіть хоч одного корупціонера з вашої влади, якого ви посадили, якого ви обіцяли не покривати. Депутат Юрченко, який хотів маленький кусочок пірога, чи що він там хотів, вже сидить в Верховній Раді, вже голосує, все нормально, за нього внесе заставу, і він благополучно, історія забувається і спускається на гальмах. Так що, будь ласка, покажіть зараз в рамках чинного законодавства хоч щось, перед тим, як розказувати цей популізм і цю, ну, я не знаю, ну, це просто, на кого це розраховано? Люди при владі. Розумієте, коли люди в опозиції, вони можуть говорити, ми змінимо якийсь закон, ми там щось зробимо, у вас є вся влада в руках. Що ж ви нічого не робите? Що ж ви тільки обіцяєте знов? Тому я думаю, що моя позиція така. Я в цьому цирку брати участь не буду. Я піду на вибори обов'язково. Я буду голосувати, а от в цьому цирку брати участь не буду. Інших закликаю не брати участь в цьому цирку. А якщо вони ще й захочуть задавати питання, які вносять характер, по суті, загрози національної безпеки, то взагалі тоді я вважаю, що цей цирк треба припиняти. І, до речі, якщо будуть найменші ознаки якоїсь прихованої агітації, брендування якесь, схожі гасла з гаслами партії, я думаю, що варто викликати поліцію і складати акти про порушення і приховану агітацію.